Вітаю! Мене звати Андрій Нікель, і я веду церкву, яка називається «Центр Ісуса» в місті Мейсон, разом із моєю командою. Під час цього карантину ми почали дуже спонтанно проводити щотижневі зустрічі в команді «Імпульс» на YouTube. Наше бажання було тримати зв'язок з церквою та ділитися тим, що було в нас в серці. Для церкви було дуже важливо мати відчуття, що ми знаходимося в цей період часу разом. Нам було дуже важливо мати можливість підбадьорювати людей напротязі цієї кризи і бути поруч з ними. І сьогодні я поділюся нашим досвідом. Досвідом організації та проведення онлайн-богослужінь. Під час цих богослужінь ми мали молитву, прославлення, свідоцтво, проповідь, а також інтерв'ю. Таким чином, ми задіяли в цей процес різних людей з церкви. І наша ціль була в тому, щоб церква, люди церкви, мали відчуття єдності і зв'язку одне з одним. В той же час, ми помітили, що ми почали досягати нових людей, людей, які раніше ніколи не приходили до нас на богослужіння. Ми побачили по статистиці, що нас дивляться як члени церкви, так і нові люди, гості. Отже, спочатку ми почали з камери, яку нам позичив один із членів церкви. Взяли мікрофон, який належав церкві, щоб записувати з цією апаратурою. Також ми завантажили безкоштовне програмне забезпечення для того, щоб мати можливість робити монтаж запису. І спочатку ми записували зібрання в приміщенні церковного залу. Потім ми перейшли в кабінет мого офісу і влаштували там, скажімо так, сценічну площадку для зйомок. Ми додали різний декор, піддони, старе радіо поставили, попрацювали трошки з світлом, з освітлением цієї студії і використовували звукову систему нашої церкви. Ми почали і поступово розвивали наші технології, наш декор і будували різні дизайни студії напротязі цього часу і постійно задавали собі питання, що ми можемо зробити і як ми це можемо зробити. Зараз хочу показати вам декілька фотографій, які відображають наш онлайн-процес служінь. Ось як влаштована наша сцена. Це фотографія нашої апаратури та звукової системи. Це команда відеомонтажу, виробництва програм. І я настільки вдячний, дуже вдячний за нашу команду, яка працює над відео, і за всіх тих, хто працювали з нами, за все те, що вони досягли і продовжують досягати. Отже, можливо, у вас немає так багато декорацій, або достатнього звукового обладнання, або фінансово зараз ви не спроможні його закупити. Але ви можете подумати над тим, хто із ваших друзів, чи, можливо, членів церкви, має подібні засоби і позичити їх на використання церкви, або за якусь символічну плату могли б віддати нам в оренду ці засоби. Хтось задасть питання, так, а де ми маємо записувати? Це може бути вітальня вашої квартири, або звичайне місце, де ви проводите свої зібрання. Або ви можете збудувати нову сцену для цього, так як ми це зробили. Головне в тому, що ви хочете донести людям. І що допоможе донести це послання належним чином. І насправді, маючи навіть дуже небагато, ви можете досягти багато. Для нас було дуже важливим почати це все. Навіть якщо це були дуже прості кроки, і в нас майже не було потрібного досвіду в цьому, краще було почати, аніж не почати. Отже, що ми використовували? Перш за все, звукове обладнання. Використовуйте те, що маєте. Слава Богу, прямо перед короною ми купили новий мікшер звуковий, і наші звукооператори мали час для того, щоб вивчити цей новий засіб та потренуватися, використовувати
використовувати його. І отже, в час, коли прийшов коронавірус, наші звукорежисери вже працювали з цією технікою і могли розвинути навіть нові техніки її використання, особливо ті, що були необхідні для онлайн-стрімінгу. Отже, наші звукорежисери були підготовлені. Насправді, Бог навіть про це потурбувався. Заздалегідь. Ми використовували мікрофони, які були в нас в наявності, також деякі позичали, ми робили відеокліпи. Існують різні способи, як виготовлювати відеокліпи, платні, безоплатні. У нас також було достатньо світлового обладнання, ви можете бачити його за мною. І також ми позичали у людей деякі речі і купили пізніше необхідного обладнання. Нам був потрібен проєктор для PowerPoint, виведення текстів. Потім ми купили телепромтер для того, щоб допомогти собі в відеозаписі проповідей, бо на початку ми просто все читали, і потім були деякі зібрання, де телепромтер стояв поруч з камерою, ми могли дивитися в об'єктив відеокамери, але також, подивившись трошки в сторону, бачили текст на телепромтері. І щоб було враження, що ми дивимося в об'єктив камери, він так стояв. Потім в нас є екран для трансляції текстів PowerPoint на екрані. Довший час у нас був я один на екрані і другий екран, який був за мною, камери захоплювали моє зображення і екран за мною. І в такий чином одночасно могла показуватися картина мене і тих біблійних віршів, які я застосовував. Бо до цього ми міняли картинку на одному екрані. Потім ми організували 2-3 камери для запису. Конкретно 2 камери були направлені на спікера, щоб давати різні кути зйомки. Кожна камера коштувала нам від 400 до 600 євро. Вибір камер лежить в дуже широкому діапазоні, від декількох сотень євро до декількох тисяч євро. Потім ми потурбувалися про те, щоб вибрати інтерфейс на YouTube, і це теж коштувало нам біля 500 євро. Потім ми закупили хмарне збереження файлів, на яке завантажувалися наші програми. Потім нам довелося купити ліцензію для онлайн-стрімінгу. Для того, для нас було дуже важливо поєднати всі юридично легальні крапки у цій справі. Нам потрібні були працівники, люди, які могли б використовувати камери, які займалися б звуком, які б монтували сам запис, які займалися б підготовкою до випуску програм. Також люди, які працювали за освітленням, які сиділи за проєктором. Отже, люди, які б займалися онлайн-стрімінгом, і ті, які б займалися виготовленням відеоклипів. Отже, була команда, люди, які вміли використовувати ефір YouTube. Наступне питання дуже важливе – це реклама в соцмережах. Реклама ця важлива для інформування членів нашої церкви, але також і інших людей. Рекламувати та презентувати себе, наші зібрання, особливо, коли люди не можуть відвідати зібрання вживу. Це було дуже важливе для нашого вебсайту, для Фейсбуку, для Твіттера, для месенджера WhatsApp. І тут потрібна людина, яка розуміється і в виробництві, і в записі, яка може робити відео-фотозйомку, яка близька до церкви, яка з серцем з тобою, з твоєю командою. І саме такі люди зможуть добре представляти тебе, церкву, тому що флаєри, фотографії, все це, скажімо так, виставочний варіант нашої церкви. Тому дуже важливо спілкуватися з лідерами, з командою виробництва відеопродукції стосовно того, хто ми є. І як ми хочемо себе презентувати в рекламних матеріалах, як ми хочемо донести це людям. Маючи онлайн-богослужіння, ми помітили, що створюється такий тиск. З однієї сторони, хочеться давати хорошу картинку, робити це дуже добре, а з іншої сторони, ти хочеш бути справжнім. І будучи справжнім, ми робимо помилки. І цей тиск полягає в тому, що ми можемо робити помилки, але скільки помилок ми дозволяємо собі зробити в цьому процесі? Скільки разів повторяти одну і ту ж помилку? Ти знаєш, що і ти її зробив в процесі виробництва? Ми помиляємося. І іноді ця помилка якраз і виявляє справжність людини. Але з іншої сторони, це може створити враження непрофесійності або такої ситуації, де люди собі думають, так, вони не вклали достатньо часу і ресурсів на це, щоб підготувати належним чином. Це неважливо. А це
уже ослаблює послання, яке ми хочемо донести. Отже, що дуже важливо, так це те, щоб через це послання, через цю трансляцію, ми могли донести Боже серце, щоб наші технології не перекресли оцю суть. Але потрібно вирішити, що є важливим. Звичайно, важливим є послання, але наші технології повинні поєднувати і одне, і друге, і передавати Боже серце. Тож для онлайн-богослужіння вам потрібно буде одна головна людина, лідером команди відеовиробництва, яка буде вести цей проект. Ця людина потім будує команду, делегує, розставляє людей по місцях. В нашому випадку цей процес розвивався поступово. Спочатку в нас була одна, дві людини. Я пам'ятаю, ми починали в моєму офісі, в мене вдома. І це розвилося до такого рівня, що на сьогоднішній день ми маємо команду з 8 людей, яка обслуговує кожне зібрання. Отже, це була можливість для людей розвивати свої навички та дари. Також це було дуже доброю нагодою залучити нашу молодь співпрацювати з нами. Це прекрасні люди, їхні серця горять для Бога, для людей, і вони працювали з нами. І це також відповідає на питання, чи жива церква сьогодні, чи вона відповідає вимогам і викликам часу, чи вона творча, чи відкрита церква для нехристиян. І для нас було великим викликом, коли ми усвідомили, скільки людей дивляться нас онлайн. І ми думали, чи декорація нашої сцени не виглядає дешевою, старомодною. Ну, я не маю на увазі, виглядає дешево з фінансової точки зору, але з точки зору підходу до оформлення, чи не виглядає вона старомодною та неактуальною? Ми ставили перед собою такі питання. Ми хотіли створити особливу атмосферу для людей, які підключаються до нас онлайн. Люди часом задають питання, так, а яка користь від цих досконалих онлайн-трансляцій, якщо реальне практичне пасторство один на один не відбувається в церкві? Також можна створити фальшиву картину того, чим є церква, або чим вона займається. Наприклад, люди дивляться твоє служіння і кажуть, о, це круті хлопці, вони чудові, а ця церква виглядає краще, ніж моя. Але ця зовнішня картинка може створювати фальшиву ілюзію, тому що церква – це набагато більше, ніж успішне онлайн-богослужіння. Церква – це всі ми, які є, які сходимося разом. Але все-таки те, як ми себе представляємо, є теж важливим. Далі наші онлайн-богослужіння не повинні тривати надто довго, можливо, 60-70 хвилин максимум, бо люди не можуть слухати надто довго. І, да, особливо, будучи вдома, вони набагато швидше відволікаються. Тепер питання – записувати зібрання до того, як воно відбувається, і транслювати в ефір, чи робити онлайн. Обидва варіанти мають свої сильні сторони. Тому що якщо ви робите попередній запис, ви можете видаляти помилки або змінити те, що не подобається. Можливо, під час проповіді ти привів якийсь невдалий приклад, і ти хочеш видалити його, і ти можеш це вирізати. Але знову може скластися враження, що ти намагаєшся бути досконалим. І коли ти повторюєш, перезаписуєш дубль за дублем для досягнення максимального ефекту. На початку ми робили подібним чином, хотіли робити найкраще, але вживу це вживу. І вживу вже не виправиш помилок. І перевага полягає в тому, що немає потреби в цьому тривалому часі на обрізку матеріалу і монтування, підгонку. Але для трансляції онлайн потрібна більша команда. Коли ми робили попередній запис, то ми збиралися робити цей запис по четвергах. І ми могли задіяти менше людей. І це було нормально, нам не треба була велика команда для цього. Але потім ми вирішили таки робити запис вживу в недільному зібранні. І для запису онлайн вживу потрібно більше працівників. Ну, це для неділі, зрештою, і краще, тому що в церкву приходить більше людей. Отже, особисто я у своєму досвіді пережив, що на відміну від попереднього запису, в онлайн, в живій трансляції, я відчував себе набагато вільніше. Попередньому записі я відчував себе більш формально. А як я це скажу, це ж має бути донесене чітко, ясно, зрозуміло. І складно, коли ти не бачиш очі тих, хто дивиться на тебе. Коли в тебе немає оцієї інтерактиву з людьми, коли ти не бачиш, як люди реагують на те, що ти говориш. І ця відсутність контакту з реальними людьми дається в знаки, і при
такому розкладі важко себе орієнтувати. І мені доводилося покладатися на концепцію, принцип, як робити одне і друге. Щоправда, тепер, навіть працюючи наживо, я звертаю більше уваги на те, як я виражаю свої думки, я обережний щодо висловлювань. Але разом з тим я відчуваю себе більш вільним, природнім, справжнім. Отже, ми дозволяємо помилятися. Ми спокійно до цього відносимося, тому що ми однаково не можемо їх змінити, коли ведемо трансляцію прямого ефіру. І ми маємо відчуття, що в нас є інтерактив з людьми, які дивляться нас прямо зараз, коли ми говоримо, і також ведемо з ними інтерактивне спілкування. З ними, які дивляться нас через WhatsApp Messenger, через SMS-ки. Тобто ми можемо ділитися пророчими словами, які приходять під час зібрання, люди можуть говоритися в прямому ефірі і так далі, і тому подібне. Таким чином ми намагаємося залучити церкву в спілкування під час богослужіння і створювати цей формат єдності. Друге питання, що кожен, хто веде або проповідує це онлайн, він же ж представляє нас як церкву. Отже, як ти хочеш, щоб тебе люди бачили або розуміли? Дуже важливо, щоб людина, яка говорить вживу, вона розуміла церкву, знала серце церкви. Також важливо прояснити питання, чи люди не проти опинитися десь в інтернеті, показати себе аудиторії. Люди старші, молодші, діти, чи хочуть вони, щоб їхні обличчя бачили в мережі? Отже, це питання легального використання і дозволу використання. Чи то фільмів, які ми застосовуємо, чи музики, яку ми використовуємо, чи фотографії людей, які ми хочемо продемонструвати під час зібрань. Що ми ще усвідомили, що після кожного запису ми маємо створювати час для зворотнього зв'язку про те, що відбулося. Ми збираємося, робимо аналіз, що ми можемо зробити краще наступного разу. І це змінює нас як команду. Кожна церква повинна дивитися на свій контекст, що краще для неї у цій справі. З тими працівниками, які вона має, з тими ресурсами, які вона розпоряджається. А це означає, не порівнюйте себе з іншими. З іншими великими церквами, які мають багато технологій та обладнання, і вони роблять це прекрасно, яскраво. Це чудово, але ти маєш вирішити сам для себе, що я буду робити з тим, що маю. Кого, що я хочу досягнути? Необхідно поставити це, яку ми хочемо досягти, і відразу вирішити, що ми будемо робити, а чим ми займатися не будемо в цьому процесі досягнення цілі. Ми вирішили для себе, що ми хочемо бути в контакті з церквою, що нам потрібно для цього. І багато питань ми задавали, і ми вирішили для себе, що ми будемо фокусуватися на онлайн-богослужіннях і обмінюватися повідомлення через WhatsApp і так далі. В той же самий час ми вирішили, що ми не будемо проводити дитячі служіння. Хоча в нас є багато дітей в церкві, але ми вирішили, що ми будемо використовувати ресурси, які, наприклад, мають інші церкви, і вони роблять їх доступними для використання. Тіло Христове укріпляє один одного, і це прекрасно. Кожна церква привносить те, що вона має, в чому вона сильна, в чому вона має свої дари. Нещодавно ми мали новий виклик, бо відновилися зараз наші живі зібрання, ми це робимо, але в той же самий час ми продовжуємо стрімити онлайн. І це новий рівень, це нові параметри, це нові думки, про які ми маємо думати. Ми постійно вчимося. Так, ми помиляємося. Так, іноді обставини складаються не так, як би ми того хотіли, але кожного разу ми робимо ще один крок вперед. І ви можете з дуже маленьким ресурсом досягти великого. Адже в завершенні хочу задати вам питання. Як з'їсти слона? Точно. По кусочку. І саме в такий спосіб Ісус будує з вами, зі мною, з нами. Він будує свою церкву і навіть свою медіа-церкву. Тому робіть те, що ви можете, з тим, що ви маєте. Ми знаємо, що маючи лише 5 хлібів та 2 риби, Ісус з ними зробив багато. І я цього бажаю для вас, для всіх вас, щоб ви реально міняли цей світ. Будьте благословені.